Щось почнемо. Там з того щось буде. Так, ми вчора завершили тим, що почали розглядати Євгена. Врубайтесь. Почали розглядати MAC-коди, побудовані на спеціальних режимах роботи блокувачів. Ми сьогодні будемо завершувати. Ми розглянемо ще дві функції, тому що вони в одних дуже добрі. Перша функція QMAC. QMAC, що паралелізується, це функція, що складається власне, з одних суцільних переваг і одного дуже великого недоліку, про це все пізніше. Так, що нам потрібно? Нам потрібна нотація. Ми починаємо працювати у скінченних полях. У нас замість простору ембітних векторів ми розглядаємо скінченні поля характеристики 2. Щоб уникнути непорозумінь, то такою операцією ми будемо позначати множення в цьому скінченному полі. Як ви повинні пам'ятати, для того, щоб визначити множення, нам повинен бути поліном генератор. Так, відповідно, через Rm ми будемо позначати бітовий вектор, що зображує цей поліном генератор. Полінома із коефіцієнтом 0,1. Множення це звичайне множення полінома, але потім воно береться за модулами цього полінома. Так, це відповідно буде генератор поля 2 в степені m. Це поліном степені m. Відповідно, він має m плюс 1 біт. Від 0 до m. Так, ще мені потрібен елемент альфа. Це перший корінь поліному генератору. Тобто це вектор, що має ось таке зображення і відповідає поліному альфа х дорівнює х. Ось. І ці позначення я буду використовувати впродовж, поки ще вам буду щось читати. Вони тут дуже часто зустрічаються. Так, отже, як будує функція MAC? Мабуть, треба спочатку намалювати картинку, а потім пояснювати, що тут відбувається. Так, ми використовуємо блоковий шифр. Перед шифруванням ці блоки маскуються спеціальними константами. Ці константи гамма 1 помножена на L, гамма 2 помножена на L. Тут відповідно гамма 3 помножена на L. Перед останнім блок термінус 1. Також маскується. Останній блок. Я позначив його зірочкою, тому що він може мати довжину не m бітів, як нам потрібно, а менше.
Ось. Ну тоді. Художник з мене знов таки. Ми застосовуємо тут патінг, так, щоб одержати блок з M-бітів. Потім всі результати шифрування. Ксори це між собою. Потім воно ксориться із останнім блоком, вирівняним по довжині. Потім тут відбувається додатковий ксор. Або із нульовим вектором, тобто нічого не відбувається. Або із вектором A помножено на A мінус перший. Те, що вийшло, шифрується. І потім, якщо необхідно, усікається, ну, звичайний тронк. Ну, ото і є. Альфа в мінус перший. Зворотній елемент до альфа. Ага. Так, це схема. Зараз будемо виписувати в деталях. Але ну, поки що погляньте на картинку. Чому вона називається Parallelizable Mac? Тому що всі ці блоки можна оброблювати паралельно, незалежно один від одного. І потім лише наприкінці обчислити загальну суму і зашифрувати її. І все. Оце буде PMBOK. Ну, от саме для цього цю схему і розроблювали, щоб вона була дійсно повністю в усіх сенсах паралелізуєма. Ось, тому що там, скажімо, там у CBC режиму там є модифікація, що дозволяє там розбити вхідні блоки там, на 2, на 3, на 4 підмножини і їх паралельно оброблювати. Але в кожній ці підмножини обробка йшла послідовно. Тут можна довільний блок оброблювати незалежно від всіх інших. Так, тепер у формулах. L – це просто шифрування нульового блоку. Давайте для визначеності. Оскільки в нас шифр вважається гарним, а ключ випадковим, то шифр цей буде реалізовувати певну випадкову перестановку, і цей нульовий блок перейде у щось. Щось випадкове. Добре. Далі. Вхідне повідомлення X розбивається саме по собі. На блоки. І всі блоки, окрім, можливо, останнього, мають довжину m бітів. Останній не більше, ніж m бітів. Так. Блок xt це вирівняний блок. Тобто функція паддінга тут класична md-паддінг. Але якщо в нас оцей блок останній має m бітів, то тут жодного паддінгу не відбувається. Тобто він одразу заповнює всю форму. Тобто ми не додаємо жодного нового блоку у повідомлення. Ми доповнюємо бітами, якщо потрібно, і все, більше нічого не робимо. Так. Це, власне, за схемою. Кожен блок маскується власною константою і шифрується у блок ZI. Це для всіх блоків, окрім останнього. Блок U – це просто XOR всіх блоків, що в нас є. Тобто це Z1, Z2. XOR XT – це вирівнений останній блок. Потім, якщо
виявилось, що в нас таки відбувся паддінг, тобто у нас останній блок був скорочений, то додатково додаємо ще одну константу. Ну і мак. Це буде певні n бітів від шифрування блоку Q. Ось. Так, здається, нічого не забув. Да? Ну, тут повинно бути все зрозуміло. Так. Що таке гамма? Це те, що я не сказав. Вектор гамма і це ІТ кодове слово Грея. Тут треба пам'ятати комбінаторний аналіз. Ми там розглядали слово Грея. Бутувало, так. Тобто це послідовність бітових векторів, жодні два з яких, жодні два сусідніх, відрізняються лише в одній позиції. І ми це використовували для ефективної генерації підмножин, ефективної генерації перестановок, все таке, так? Значить, що тут є доброго? По-перше, ці вектори дуже ефективно обчислюються за номером. Тобто є алгоритм, що дає йому на вхід і, а він повертає і того кодове слово Грея. Ну, там є стандартна схема кодів Грея, ми її, здається, будували тоді, 2 роки тому. Ну, насправді, можна там інші коди Грея будувати. Ну, скажімо так, є алгоритм обчислення, так? Друге, те, що два сусідні слова відрізняються лише в одному біті, дозволяє нам обчислити ось цю константу як множення, а ось ці всі обчислювати просто шляхом додавання. Тобто тут буде чи то додавання L, там суму того на якусь певну кількість бітів, чи то, напевно, вже F2, так. Це буде зазвичай додавання. Ось, і розробники PMAC, вони таке алгоритм не вводили. Тобто це підвищує ефективність, тому що нам не потрібно тут завжди множити, можна це ефективно робити. Ось. Ну, взагалі кажучи, якщо нам ключ відомий заздалегідь, ми можемо це все передочислити просто і все. Так, от повністю описали цю схему. Тепер, мабуть, я оце витру, тому що потрібно, щоб воно висохлося. А ви пишіть властивості. Перше, вона доказала стійка до підробок. І там оцінки стійкості дуже схожі на оцінки стійкості функції IMAC. Вони трошки незвичні. Вони кажуть, що у вас кількість блоків повинна бути не дуже великою. Ось. І якщо вона не дуже велика, то там ймовірність успіху не перевищує певні межі, що є незначна для нас. Ось. По-друге, воно ефективно обчислюється все. По-перше, тут робота лише у скінченних полях, тобто те, що можна ефективно обчислити наразі. І за рахунок паралельності, чисто, можна все, що можна тут робити. Так, по-третє, ми використовуємо лише один ключ. Це, власне, ключ у шифрі є, і все. Ми не використовуємо жодних додаткових ключів, це дуже добре. У схемі IMAC, якщо ви пам'ятаєте, ключів повинно бути 2. Одним ми обчислюємо, іншим шифруємо те, що ми обчислювали. Ось. Ми не використовували в цій схемі жодних зовнішніх додаткових даних. Навіть функція паддінгу у нас власна, і вона не додає до повідомлення жодних нових блоків. Тобто ані лічильників, ані стартових векторів, ані всіляких нонсів, про які я потім буду казати,
Ось. Ані зовнішніх функцій паддінгу, вимог до вирівнювання даних, цього нема. Тобто схема дуже прямолінійна. Є повідомлення, бац, ось вам макрот. Все. Сказав. Так, функція PMAC веде себе як псевдовипадковий оракул, якщо шифр є псевдовипадковим оракулом. Тобто результат цього обчислення, він не за розумний час не відрізняється від випадкового. Так, і нарешті те, що треба зафіксувати. Так. Шифр PMAC має властивість, що зветься інкрементальність. І полягає вона в тому, що якщо у вас вхідні дані незначним чином змінюються, то можна переобчислити вихід цієї функції також шляхом незначних обчислень. Тобто не потрібно обчислювати одразу весь MAC-код від усього повідомлення. В нашому випадку, якщо, скажімо, блок X3 змінився, то нам треба переобчислити результат цього шифрування, переобчислити суму Q, викреслити старий блок третій і додати новий блок третій. І перешифрувати його. Тобто, якщо в нас є зміна у вхідному блоці, то нам потрібно виконати лише два шифрування, щоб переобчислити значення PMAC. У CBC MAC-у то треба було переобчислювати все. Тому що там результат третього блоку впливав на шифрування четвертого і так далі. Ось ця властивість дуже важлива, коли ми, наприклад, займаємось шифруванням жорстких дисків. То нам потрібна властивість вільного доступу до довільного сектору. І якщо ми там будемо гігабайти даних, де кожен байтик змінили і треба все переобчислювати, щоб цілісність гарантувати, це все дуже напряжно. А тут можна дуже сильно зекономити на всьому цьому. Так, ще одне слово СНВ-тику запишіть. Замість того, щоб маскувати входи на блоковий шифр, можна використовувати іншу конструкцію. Маша знає. Так, це новітня криптографічна конструкція, криптографічний примітив, Twig Cable Block Cipher. Я навіть українського адекватного перекладу не знаю. У нас Андрій Вячеславович розбіжності у термінології. Нехай буде налаштовуваний блоковий шифр. Тобто це блоковий шифр, що має на вході відкрите повідомлення, яке треба зашифрувати, ключ. І ще один додатковий параметр, який є відкритим, який зветься твік. І цей твік змінює шифрування. Там якусь поведінку змінює цього блокового шифру. Ось. І у сучасних схемах, зокрема MAC-кодів і автентифікованого шифрування, наявність цього твіку дозволяє підвищити стійкість до відомих атак. Ось. За рахунок, взагалі кажучи, нічого. Тобто ксорити твік із блоком вхідних даних – це один найпростіший засіб внесення якоїсь зміни поведінку шифру. Так схема рандомізованого кешування працювала, зокрема. Але можна зробити це трошки більш складним чином і суттєво підсилити стійкість такого шифру до відомих атак. Ось. Але на твіки в нас немає часу. Тому просто знайте, що це є, і це розробляється, мабуть, років 5. Як? Тобто це дуже новітня технологія. І виникло десь ось наприкінці конкурсу шифри. Ось і там і пішло. Так, що ще треба записати? Так. Питання, а у нас розмір блоку для блокових шифрів, зазвичай там 128, так? Так. А ви казали, що 128 – це поганий розмір блоку? Як це поганий? Це, як визначається, рівень безпеки. Як бути у такому разі? Тобто, придумувати шифри? Для схем, що побудовано на блокових шифрах, так, придумувати нові шифри.
Тобто саме для цього перемогу треба шифр. Так. Ну там модель безпеки ґрунтується на тому, що шифр є псевдовипадковим раком. Ну що, його поведінка не відрізняється. Відповідно, будуєш новий шифр, підставляєш у схему, бац, в тебе все добре. Але ну, на практиці, якщо ви візьмете зараз всі пакети криптографічних алгоритмів для відомих протоколів, так, для TLS, для IPsec, ну то ви бачите, там на SGCM використовується 128 біт на Mac. Ну, вважається достатнім наразі. Ось. Ну, як достатньо? Ну, воно дозволяє забезпечити 2128 рівень безпеки. Так. Якщо потрібен більший рівень безпеки, ну, треба, звісно, використовувати інші шифри. А стійкість до колізій? Там треба обережно дивитись на те, як вона рахується. Бо колізії для Mac, ну, ти ключ поміняв, і це вже не колізія, так? Тобто це не буде 2.64? Для фіксованого ключа буде, але ключ випадковий. І там це вносить певні зміни у саме розглядання цієї колізії як такої. Я вам не казав, здається, Дан Боне, який автор курсу криптографії на Курсері, це один з перших масових онлайн-курсів, який був. Він разом з Віктором Шупом наразі пише величезну книгу про криптографію. Ось. Власне, поки що вони написали, здається, там щось половину від того, що хотіли, і там вже 1000 сторінок. Ось. От, зокрема, там перша половина цієї книги, вона про симетричну криптографію, а там дуже чітко виписані оці ці формальні доведення по всіх примітивах, які вони розглядають, а розглядають вони усе. Ну, то я тобі посилання кину, ну подивишся, як воно виглядає. Так, я обіцяв вам недолік функції PMAC. В неї є один дуже великий недолік для практичного застосування, і ви вже не здогадаєтесь, який. Але можете спробувати, але все одно не здогадаєте. Функція була придумана Роговеєм Блеком, і ці прізвища вам вже відомі, бо я їх дуже часто повторюю, бо вони цим займаються. Так? І ось що Роговеєм просто її запатентував. Тобто, якщо ви там, будете розробляти криптосистему, там вам потрібен буде MAC-код, і ви візьмете функцію PMAC, ну треба ліцензію купувати. РГВ обіцяє, що там ліцензія, ви робите один внесок і вам там. А що буде, якщо, наприклад, ви дозмінити там, наприклад, вигляд вектору L? Ну, то буде в судовому порядку доводити, що це зовсім інша функція, а не PMAC. А там складно, тому що все в експертні оцінки взагалі кажуть, що опирається. Ви ж цей кейс про суд, там, де Діффі викликали свідком. Ну, якась контора американська запатентувала використання алгоритму шифрування RC4 та схеми підпису RSA у комбінації як щось, як це там, корисна модель, чи новітній, ну, щось таке вони запатентували, а потім почали таскати по судах всіх, хто використовує цю комбінацію. Це найпопулярніший потоковий шифр і найпопулярніша схема цифрового підпису, тому їх використовують у комбінації майже усюди. Ось. Ну і ну як, з патентними троляками від них простіше відкупитись завжди. Але знайшлись в Америці принципові люди, які сказали, ні, будемо судитись. І там от шов той суд. І в якості свідків викликали, то там вся криптографічна спільнота встала на бік проти цих патентних троляк. Визвали Діффі. І там, ну це ж анекдот, да? Запитання від судді, що ви знаєте про асиметричну криптографію? Діффі, от я її вигадав. Ось. І всі казали, всі криптографи в один голос казали, що це не можна патентувати, бо це очевидно. Це не запатентовані алгоритми, їх можна, ну, RC4 він був запатентований, але потім патент зняли. Тобто.
І їх можна використовувати вільно, і ця комбінація, вона дуже природня. Ну, а суд все одно виніс рішення у пользу патент, на користь патентних труляк. Ось, ну, ось, маємо те, що маємо. А, ось, ну, у випадку Пімаку, ще раз, там роговий сайт тримає, ну, і для юридичних питань, зокрема, і він там пише, що робите єдиний внесок і одержуєте ліцензію на вічне користування у будь-яких місцях, системах, засобах, які вам потрібні. Ось. Ну, власне, це гарна функція. Її, до речі, що ти питав, її модифікують наразі. Це за останні 2 роки, там 3-4 статті вийшло, де там щось там допилюють, обґрунтовують. Ну, то він на ці конструкції не підпадає під патент Роговея. Ось, ну, є нюанси. Добре, тепер розглянемо інші примітиви, ну, іншу функцію. Ну, взагалі кажучи, цих маків поневигадували стільки, що, ну, здається, перебрали всі літери англійської мови. А, Мак, Бі, Мак, Сі, Мак, Ді, Мак, ось таке. Ну, у нас був хеш-бейст Мак, це сайфер-бейст Мак. Назва трохи дивна, оскільки це ми розглядаємо вже четверту чи п'яту схему, побудовану на блокових шифрах, але назва ця викликана тим, що це стандарт. Це НІСТовський стандарт. Ну, SP, Special Paper, так, специфікація. 838A описує звичайний режим роботи блокового шифратора, ну, для шифрування безпосередньо. B — це функція CMAC. Це режим роботи блокового шифратора, що використовується для обчислення MAC-кодів. І насправді це модифікація CBC-Mac. Відомого нам CBC-Mac. Історія була така. Спочатку, здається, ті самі Black та Roговей. Да, вони самі. Вони показали, що ті недоліки функції CMAC і його вразливість до атак, їх можна позбутись, якщо використовувати 2 додаткові ключі. Ну, одержала функція, яка одержала назву Extended CBC Mac XCBC. Ось. Ще через декілька років два японці, Овата та Куросава. Овата та Куросава. Івата та Куросава, вибачте. Вони показали, що оця функція XCBC може не мати 3 різних ключів. Оці 2 додаткові ключі можна генерувати із основного ключа шифрування. Відповідно, вони назвали цю конструкцію OMAC від MAC із одним ключем. Так от. Не 3 ключі якихось CBC, а 1 ключ. І насправді це сімейство різних алгоритмів, тому що ця схема генерації додаткових ключів, вона може відрізнятися. Ось функцію OMAC1. Ну, першу з 2 відомих описаних функцій цього сімейства, і стандартизували як функцію CMAC.
там відбувається, там все дуже просто. Я нагадаю, у функції CBCMA були два суттєвих недоліки. Перша – це можливість підробок, якщо ми дозволяємо повідомлення довільної довжини. І це лікувалося тим, що результат функції CBCMA треба шифрувати окремим ключем. По-друге, це те, що ми не розглядали. Для CBC потрібно вирівнювання повідомлення по довжині блоку. І ось наявність цього паддінгу, вона приводила до певної серії атак. Тобто із паддінгом там були дуже великі проблеми, як з теоретичної, так і з практичної точки зору. Якщо встигнемо, я вам про пуду щось розповім. Ну, це потім, коли вже до шифрування дійдемо. Ось. І треба якось було захиститись від цього. Ось Blacker Overway показали, що якщо маскувати останній блок повідомлення двома різними ключами, в залежності від того, чи буде там паддінг, чи не буде там паддінгу, то цього достатньо, щоб атаки на паддінг, вони йшли лісом. Ну і, власне, схема обчислення функції CBCMA виглядає ось так. Так. Я ж нічого не плутав. Спочатку держимо випадковий вектор з ключа. Знову шифрування нульового блоку. Потім два додаткових ключі. Перший ключ – це просто L помножити на альфа. А другий ключ – це просто перший ключ помножити на альфа. Ну, або L помножити на альфа в квадраті. Що не принципово. Ось. Далі наше повідомлення розбивається знову на блоки. І останній блок може бути неповним. Тобто ми не вимагаємо зовнішнього паддінгу для нього. А відповідно, щоб його заповнити, ми дивимося, яка там довжина. І якщо це повний блок, що містить рівно n бітів, то ми маскуємо його ключем K1. А якщо не повний, то ми доповнюємо його звичайним чином. Ставимо одиничку і нульки. І маскуємо ключем K2. Ну, відповідно, у Blacker Overway це було просто два різні випадкові ключі, а Вата і Куросава, і Вата і Куросава, вони показали, що, ну, власне кажучи, ось цієї заміни всередині скінченного поля, ну, буде достатньо, щоб зробити ці два ключі нерозрізнюваними. Тобто дві випадкові величини для зловмисника – це погано. Ось. Ну, а далі, власне, обчислення – це функція CBCMA у чистому виді. Стартовий вектор – це нульовий вектор, щоб без всяких маніпуляцій. Просто шифруємо наше повідомлення із новим фінальним блоком у режимі CBC. І останній блок вибили. Ось. До речі, знову про що ти питав за довжини блоку. У нас історично там макоди, перше, де використовувалися у комунікаційних системах, вони там взагалі були там 32-бітні. Тобто, якщо взяти там той же стандарт ГОСТу, там четвертий режим роботи, це режим вироблення макоду.
ну він імідоставкою там називається, так? І там ми регламентували, що на ГОС 64 біти блок, а МАКО там до 32 бітів. От. Але все одно всі використовували 64, якщо могли. Ось. Там в дуже багатьох випадках модель стійкості ґрунтується на тому, що цей МАК повинен один раз. Ти повідомлення прислав, цілісність його перевірили, запустили в обробку і все, і більше він не потрібен. Тому не треба його довготерміново зберігати. Гарантувати стійкість у далекому майбутньому. Ну і там 32 біти це було достатньо. Наразі це зовсім недостатньо. Це вже можна перебрати. Ну, просто взяти і перебрати, так? Ось. Наразі, ну, оскільки схеми заточуються під гаш-функцію або блокові шифри. Блокові шифри — це 128 біт, стандарт поточний. З гаш-функціями, ну, як вийде, там, до 512 може бути. Ось. Але довгий MAC-код — це довге обчислення, знов таки. Для телекомунікаційних систем обчислення — це критичний параметр. Ну, шутився. Так, повертаючись сюди. Ну, дуже проста, насправді, схема. Оце режим CBC MAC. Ну, просто режим шифрування CBC, який зазвичай вже реалізовано в тому чи іншому виді. Ось. Функція OMAC2. Давайте тут напишу. Відрізняється від функції OMAC1 лише схемою генерації ключів K1 і K2. Там K1 — це L помножити на альфа, а K2 — це L помножити на альфа в мінус перші. Ну, множення на альфа — це, взагалі кажучи, просто зсув у старші розряди. І якщо там старший біт був одиничка, ну, ще нужно проксорити з RR. Тобто ви просто робите ось так. Якщо U рівня нулю, і ви робите ось так, і берете остачок, якщо старший біт, вирівнюєте це все. Тобто це насправді хоч і зветься множенням у скінченному полі, але це дуже проста операція. Ось. Ну ось ця операція тут трошечки складніша, бо там треба зсувати в інший бік і дивитися щось інше. Ну NIST вирішили щось краще так зробити. Зафігачити одну операцію і все. Ну, ось. Тобто, якщо вам потрібно просто обчислювати маки, і у вас є не геш-функція, щоб використовувати hmac, а блокові шифри, ну, функція cmac виглядає як добрий криптопримітив для цих задач. Недоліки починаються, коли ми використовуємо не тільки маки, коли вам потрібно ще, наприклад, шифрувати. То виявляється, якщо ви будете шифрувати і використовувати MAC, ну ви будете шифрувати двічі. Бо, як я казав, шифрувати у режимі CBC і використовувати MAC на режимі CBC — це погана ідея. Шифрують зазвичай, ну, у режимі лічильного. Ну і маємо два шифрування замість одного. Ну, це вже починає напрягати. Ось. Ну, щоб цього не було, просто вигадали новий криптопримітив, який зветься автентифікованим шифруванням, де нам потрібно шифрувати і обчислювати MAC-код за один прохід потоку даних. Ось, ну про це я буду казати через півпари. Бо спочатку потрібно розглянути ще клас універсальних гаш-функцій, ну то наразі перерву, а потім щось ще.